Небережність в дебюті, або як можна швидко програти партію. Е4, Б6, Д4, слон Б7, кінь С3, Е6 і кінь Ф3. І на цьому теорія завершується, тому що суперник робить помилку ходом d6. Чому цей хід є помилкою? Тому що, по-перше, це повільний хід. В дебюті ми намагаємося боротися за центр, а цей хід трохи повільний. Тут вже треба було, напевно, краще зіграти d5, провокуючи мене на розмін, або краще розвивати фігури. Тому що тепер у мене є такий хід, як d5, який я не зіграв в партії. І цей хід, він або провокує суперника на розмін, в цьому випадку мій пішак обмежує його простір, і, наприклад, кінь уже не вийде на це поле. При цьому в мене простіший розвиток фігур тут через це. Або, якщо суперник не бере, проштовхує пішака, в мене залишається пішак на d5, який обмежує супернику також простір, але він вже тут буде залишиться надовго, поки супернику доведеться зіграти c6, підриваючи центр. Це знову ж таки дає мені зайвий час на розвиток. Або я вже можу навіть, як пропонує комп'ютер, почати атаку на фланзі. В партії я зробив хід слон Т3, і ми продовжили просто розвиток фігур. Тут я наштовхую пішака на королівському фланзі, забираючи ще більше простору. І потім проштовхую ще далі. Суперник робить хід кінь F6, і я підриваю центр ходом Е5. Тут суперник просто розмінявся, і після цього ходу він зробив помилковий розмін на полі F3, міняючи слона на коня. Чому цей хід є помилкою? Тому що ідея була побити потім ще пішака, наприклад, якщо я б'ю коня, побити пішака, і він просто не дорахував, що після того, як він тут бере туру, в кінці варіанту я забираю ферзя. Тому або, можливо, розрахунок був на те, що я візьму пішаком, і він потім просто поб'є цього пішака, і вже він починає атакувати, мені потрібно захищати цього пішака, в мене тут інша позиція. Але я не змушений бити цього слона, я б'ю коня. І виявляється, що в мене просто зайва фігура. І плюс до цього гарна позиція. Суперник ще рокірується в цю сторону, на королівський фланг. Що теж було неточністю, тому що я тепер можу рокіруватися в протилежний бік і вже атакувати цього короля тут. Мої фігури націлені на королівський фланг. Суперник шукає контршанси, атакуючи на ферзовому фланзі, накатуючи пішаків тут, але йому знадобиться більше часу, щоб щось тут вийшло з цієї атаки. Як виявилось, далі в нього просто немає вже часу, тому що я жертвую слона на полі H6. І після розміну виявляється, що захисту в цій позиції вже немає, тому що погрожує хід тура G1, і потім просто потрібно віддавати фігури, щоб не отримати мат. В принципі, як в партії сталося.